Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. Вже в ефірі загальнонаціонального інформаційного марафону новини. Для вас працюють журналісти «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Вітаю вас. І розпочинаємо з інформації про повітряну тривогу. Нині у майже половині областей України повітряна тривога, є загроза балістики, тобто обов'язково по можливості перебувати у безпечних місцях до відбою сигналу. Постраждалих унаслідок ворожого ракетного удару на Дніпропетровщині уже двоє, повідомила обласна прокуратура. Поранених – це 22-річний чоловік і 32-річна жінка, осколкові травми. Вони в лікарні. Їхній стан середньої важкості. Вибух у Кам'янському пролунав, пролунав близько 11-ї ранку. Загинув чоловік. На одному з підприємств є руйнування, там також спалахнула пожежа. На місці атаки працюють екстрені служби та правоохоронці. Ситуація на лівому фланзі українського угрупування на Укурщині погіршилася. Про це сьогодні вночі повідомило видання Deep State. Воно зазначило, що росіяни почали активні штурмові дії, переправивши бронетехніку через Сейм, а потім і через дрібніші річки. Один з ударів відбувся у Коренево, яке за 30 серпня відбили росіяни у напрямку Снагості. Видання публікує фото пересування ворожої техніки і зазначає, що ситуація перевіряється. Офіційних повідомлень від українських збройних сил наразі немає. Дозволити українським військам бити західною зброєю по території Росії під час засідання Ради безпеки ООН закликав світ постійний представник України Сергій Кислиця. Його скликали на вимогу України. Дипломат наголосив, убивство мирних людей та удари по об'єктах критичної інфраструктури – ключові елементи воєнної стратегії Росії. І зауважив, що Україна хоче завершити війну, адже понад усе прагне миру. Та водночас хоче врятувати свій народ і державність, а для цього потрібні сили та засоби. Одночасно із засіданням Радбезу у Нью-Йорку розпочала роботу 79-та сесія Генеральної асамблеї ООН. У порядку денному цього року такі питання, як тероризм, війна, голод, клімат і масова міграція. Під час сесії також відбудуться дебати щодо російських злочинів на тимчасово окупованих територіях. Цьогоріч в рамках сесії Генасамблеї ООН запланований саміт майбутнього. Він розпочнеться 22 вересня та традиційні дебати високого рівня, на яких виступатимуть лідери держав. Ворожі ракети прилетіли, коли вони спускалися в укриття. Поранені з Полтавського інституту зв'язку надали фактам ICTV ексклюзивні інтерв'ю. Чоловіки спростували поширену в соціальних мережах інформацію про нібито шикування на плацу, яке могло призвести до більшої кількості жертв. Від тривоги до першого вибуху минуло менше 2 хвилин. Люди просто не встигли сховатися. Полтава, яка до 3 вересня вважалася відносно безпечним містом, досі не може оговтатися від пережитого. Люди кинулися навчатися до медичної підготовки. На відповідні курси справжній ажіотаж. Нагадаю, тиждень тому російська армія завдала по Полтаві 2 удари балістичними ракетами. Вбила 58 людей, ще 328 поранені. Звідти повернулася наша спеціальна кореспондентка Тетяна Доцяк. Про скандал із турнікетами та чи була допомога пораненим кваліфікованою. Дивіться далі її репортаж. Як увалило, посипалось усе, другий раз, зразу через 30 секунд друга ракета. Будинок пана Івана за 10 метрів від інституту зв'язку, куди 3 вересня росіяни вдарили 2 балістичними ракетами. Одразу кинувся на допомогу. Побачене стало шоком навіть для нього, колишнього військового. Навкруги калюжі крові, тяжко поранені й загиблі. Що міг, те й робив. А що, там паніки, там не знали, що їх хватати. Якщо медики приїхали, вони розтірялись. Та всі розгубились, в шоки були всі люди. Олександр – один із поранених, якого 3 вересня доправили до лікарні з тяжкою травмою голови. Ну, раніше у нас якось воно все проходило, скажімо, без удару. Ми всі по тривогу ховалися, але це теж був процес спуску, так скажемо. А тут був одразу удар. Ми не показуємо його обличчя для безпеки. Чоловік працює в інституті зв'язку і після одужання хоче повернутися на роботу. Його сусід по палаті Владислав саме проходив курс підвищення кваліфікації. Тіло посічене уламками, частково втратив слух. У нас 8:20 починаються заняття. Прозвучав сигнал тривоги, ми були на заняттях. Почали виходити з кабінету в підвальне приміщення. Ну і... В принципі, ракета прилетіла, далі нічого не пам'ятаю. Прокинувся вже в лікарні. Жодних шикувань, про які рясніли соцмережі в перші дні після обстрілу, не було, запевняють поранені. Ні, шикувань зараз немає.
Таким у нас точно їх немає. Та брехня ніякого там. Це вже чуш таку лісу. Яке шокування може бути, коли вони сиділи на заняттях? Люди добрі, яке шокування? Між тривогою і першим ударом минуло менше 2 хвилин. За 30 секунд пролунав повторний вибух. Чорний день для Полтави. Вбито 58 людей, 328 поранено. Це відео благодійного фонду «Вільні та незламні». Його волонтери одним із перших надавали допомогу пораненим. Тримайся! Тримайся, ти молодець! Керівник фонду Денис Кляб був на місці за 15 хвилин після обстрілу. На той час, стверджує, швидкі волонтери вже вивезли всіх поранених. Служби, те, що я бачив, вони робили все, що могли з цим всім. Тобто це те, що я бачив. Бо я приїхав вже тоді, коли всіх 300-х вивезли, а залишились тільки 200 ребят. Відтоді, каже, завжди носить з собою аптечку з турнікетами, бо знадобитися може будь-якої миті. Вона вже завжди зі мною. Це в мене кетовський турнікет. Це один з топових, так би мовити, сертифікованих турнікетів. Саме турнікети стали приводом для гучного скандалу, який розгорівся після трагедії в Полтаві. Медик добровольчого батальйону госпітальєри Ігор Ткачов написав в інстаграмі, нібито майже ніхто на місці обстрілу не вмів надавати допомогу постраждалим. А більшість турнікетів, крім їхніх, були китайськими і могли лише нашкодити пораненим. Андрій – лікар, нейрохірург, який 3 вересня до опівночі разом з колегами оперував поранених, це спростовує. Я можу звернути увагу на турнікети. Це те, що бачили безпосередньо в операційні ми, травматологи. А турнікети, ми не знаємо, яких це було фірм, яких це було виробництво, якої країни. Але жодного підтікання крові з-під цих турнікетів не було. Вони були накладені правильно. І визнає, така велика кількість поранених одночасно, відкриті черепно-мозкові травми, забруднені будівельним сміттям і гілками рани, перелами хребта, ампутації – це було важко навіть для досвідчених хірургів. Але і медикам, і волонтерам вдавалося діставати людей з того світу. Однак якість турнікетів таки має значення, наголошує інструктор позаштатного центру з тактичної медицини «Схід» Дмитро Дзюба. Він вчить людей зупиняти кров. Неякісні турнікети ламаються і можуть справді нашкодити. Що з приводу китайських? Дивіться, бачите? А коли просто ви його одягаєте і розтягується оця внутрішня стопа, і через деякий час, через короткий деякий час, може бути таке, що вам її просто ампутують. Після удару по інституту зв'язку жителі масово кинулися вчитись надавати першу допомогу. За 2 дні на тренінги записалися майже 1000 людей. І запити продовжують надходити. Такий ажіотаж організатори пов'язують з полтавською трагедією. Виключно з тими подіями, які сталися, з тими новинами, які лунали звідти, про ненавчаність, про неготовність людей надавати допомогу. Кожен, напевно, зрозумів, що війна близько, будь-що може статися, будь-який момент може прилетіти навіть в Полтаву. Тетяна Доцяк, Олександр Маринюк. Факти. ICTV. Єдині новини. Пропагандистський фільм про нібито людяних окупантів росіяни на війні не показуватимуть у Канаді. Медіамережа, яка фінансувала створення цієї стрічки, відмовилася від її подальшого просування. До цього призвели численні протести і українських, і канадських дипломатів, чиновників, діаспори. Стрічку планували презентувати на міжнародному кінофестивалі в Торонто. Напередодні там відбувся протест з вимогою скасувати показ. У Генконсульстві України в Торонто наголосили, неприйнятно ігнорувати зусилля Кремля викривити реалії своєї агресії. А ще закликали розібратися, яким чином російська стрічка отримала у Канаді державне фінансування. На неї виділили 340 тисяч доларів. Режисерка Анастасія Трофімова, колишня співробітниця каналу Russia Today, майже рік провела з окупантами на позиціях, а далі змалювала їх як звичайних людей, не згадавши про воєнні злочини. Після скандалу у канадському державному медіафонді пообіцяли ретельно розібратися в ситуації. Раніше стрічку вже показали на Венеційському кінофестивалі. Пісня як зброя. У столиці пройшов передпоказ нової стрічки американського режисера Райана Сміта під назвою «Озброєні піснею». Це документальний фільм про українських артистів, які допомогли згуртувати людей у найважчі моменти повномасштабної війни. Андрій Хливнюк, Святослав Окарчук, гурт «Даха Браха» та багато інших митців заспівали серед окопів та руїн, аби показати як ворогу, так і світові, що наша боротьба триває. Коли очікувати прем'єру та які емоції отримали глядачі – далі в сюжеті. Бою Лузі червона крила, похилилася,
Їхня творчість надихає продовжувати боротьбу. Святослав Вакарчук, Андрій Хливнюк, Світлана Тарабарова, гурт Даха Браха та багато інших музикантів стали головними героями документальної стрічки «Озброєні піснею» американського режисера Райана Сміта. Автор розповідає, на проект його надихнула насиченість сучасних українських пісень національною ідентичністю та неймовірне різноманіття музики, яка з'явилася з початку повномасштабної війни. Для створення фільму ми задіяли 30 людей. Більшість із них – українці, продюсери, редактори. Неважча частина – у постпродакшені. Це була зима, і робити усе це, коли постійно відключали світло, не було інтернету, було доволі важко. Та ми доклали зусиль і зробили те, чим можна пишатися. Світлана Тарабарова серед перших, хто почав співати для наших військових ще 2014 року. Артистка каже, долучилася до команди фільму із великим задоволенням, адже це можливість показати усьому світу, що українці, попри ворожі бомбардування, розвивають власну культуру. Основний меседж про те, що музика – це реально зброя, пісня – це зброя. І будь-хто, незважаючи, де ти, в окопі чи з дітьми в укритті, якщо ти відчуваєш підтримку цієї пісні, яка всіх нас об'єднує, те, що зробив Андрій Хливнюк на початку повномасштабного, він піснею об'єднав всіх. Частиною фільму стала і історія музиканта та продюсера Іллі Грабера, який загинув на фронті в грудні 22-го року. Наперед показі стрічки у столиці побував і його брат, теж воїн ЗСУ, Назар. Чоловік розповідає, стримувати емоції було важко. Дуже важко. Я півфільму ридав. А коли показали сюжет Іллі, я наче пережив це все іще раз. Райан зробив дуже велику роботу. Він насправді зібрав дуже гарний матеріал. Відвідала передпоказ фільму і ведуча телеканалу СІТВ та марафону «Єдині новини» Оксана Гудсайт. Вона вважає музику справді потужною зброєю українського народу. Інколи музика може як покращити настрій, так і погіршити. Так само інколи може викликати оцей войовничий дух, який нам зараз потрібний. Мені здається, музика під час війни – це дуже важлива опція. У повноцінний прокат фільм «Озброєні піснею» виходить вже відзавтра в усіх кінотеатрах країни. Єгор Ромахло, Володимир Коваленко, «Факти», СІТВ, «Єдині новини». Такі новини на цю мить, але марафон триває. Вже о 15:00 у цій студії з'явиться Оксана Гудсайт. Дочекайтесь.